Конкурс був етапом національного відбору учасників до міжнародного проєкту «The Fly Young Artist Contest». Роботу дівчинки «В мене є крила» розглядатимуть у Швейцарії. Вона яскрава, яскрава – це завжди схоже на мир. Тут на картині такі хмарки, і це як весело, це теж мир. І це все на небі. На картині зображено, я граю з папугою на траві біля хмар. Діана Біонець займається у творчій студії «Дивоптаха» півтора роки. Її викладачка Ірина Чайка розповіла про успіхи учениці. Прийшла до нас Діана, маленька сімирічна дівчинка, яка дуже любила малювати олівцями. Була трошки зажата, але за допомогою фарб і колективу, бо діти навчаються тільки у колективі, я категорично проти індивідуальних занять, вона виросла до маленького художника, який вже не боїться ні фарб, ні олівців, ні другого іншого матеріалу. Він визиває тільки зацікавленість. Ось такий, він теплий виходить. Ось такий світлий тон. Ось ця частина. Бачиш, тут ці пістки, вони світлі. Ось ти постарайся, щоб вони були максимально тепленькі. Може плоска, може кругла, яка тобі більше подобається. Привела Діану до студії мама Тетяна Бігунець. Ми не художники абсолютно, у дитини немає задатків художника дуже великих, але це допомагає їй розслабитися і почувати себе трішки вільніше з людьми, допомагає знайомитися. Заглиблюється дуже в процес, вона розслабляється і абсолютно не задумується, що навколо неї знаходиться. Вона от дали їй якусь задачу, і вона абсолютно поглинає в неї і малює те, що бачить тільки вона. Дитяча кімната у нас абсолютно вся в фарбі. І на стелі, і на килимі, і на стінах кімнати, все в фарбах. Нічого, для творчої особистості це цілком нормально. Восьмирічна художниця з Миколаєва Діана Бігунець представлятиме Україну у Швейцарії на міжнародному конкурсі малюнку «The Fly Young Artist Contest». Результати конкурсу стануть відомі у квітні. Їх оголосять у місті Лозана, Швейцарія. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.